239 транспортних засобів із гуманітарним вантажем оформили за останню добу на західному кордоні України, і це суттєво більше, ніж у попередні дні. Тоді оформляли від 150 до 190 автомобілів, так рапортують принаймні у Державній прикордонній службі. Крім того, зростає кількість тих людей, які повертаються до України. Якщо за минулу добу повернулося в нашу державу 37 тисяч людей, то виїхало лише, ну не лише, але 31. Це на 6 тисяч менше, ніж приїхало. Точно на кордоні можна побачити і той товар, який везе наш наступний гість в студії, Роман Гапачило, гуморист, віце-президент IT-компанії Intellias, автор і реалізатор проекту Бандеро Мобілі. З ним будемо говорити, власне, про цей проект і не тільки. Але перш ніж ми перейдемо до розмови, давайте глянемо, що це за проект і що це за товар. Аналітичні батальйони... Дизель, ось хлопці просили, тому запускаємо такий проект. Ось тому, якщо у вас є такі автомобілі, ви готові задонетити, чи маєте контакти в Європі, будь-де, де ми можемо дістати такі автомобілі, або просто маєте гривню, щоб задонетити, от заходимо в деталі до опису до цього відео на сайт banderacar.com.ua, робимо Бандеро Мобілі і женемо ту п***зу до Сахаліна. Дякую, слава ЗСУ, слава Україні! Чотири бандеромобілі, які вже вирушили на передову завдяки волонтерам, власне, от таким як Роман. Будемо говорити про цей проект. Роман, слава Україні! Героям слава! По-друге, хто придумав цю назву бандеромобілі? Не ми. Так, це... Хто? Ми все придумали самі, ці їхні той речник, той міністерство, то не ясно якої країни. Ну, це є мужчина. От він придумав цю назву, ми його підхопили. От, і реалізували. 44 машини, звідки ви їх шукаєте і, ну, як ви їх переганяєте, на кого оформляєте і, ну, скільки це, запитів є на сьогодні? Загалом це дуже велика команда, яка починалася все з одного автомобіля для мого знайомого, ну, Володимира Парасюка. Так ми починали, це якби запит був від їхнього 8-го полку. Він сказав, що, ну, не конкретно йому, а безпосередньо 8-му полці потрібен автомобіль ССО. І відповідно ми одну машину організували, і зараз це вже команда, десь не знаю, якщо всіх порахувати, буде 25-35 людей по всій Європі. Це і в Англії, в Німеччині, в Швеції, в Фінляндії, які закуповують. Це наші такі команди волонтерські, от, які на вихідних роблять такий скаутінг автомобілей. У нас тут є, ну і в Польщі, звичайно, що у нас є два таких менеджера, Микола і Назар. От вони якби приймають всі автомобілі по телефону, по Viber, телеграму, відео, і вони приймають рішення. Ось тут, наскільки автомобіль підходить, кошти пересилаються через PayPal, чи там Монобанк, чи кешом передаються, як ми тут зможемо організувати, і вони купують. Потім цей автомобіль їде на кордон. На кордоні у нас є команда з городка, 5 жінок і чоловіків, які мають прикордонники? Ні, це просто жителі городка, які жінки, от в основному, і то чоловіки, які мають можливість пересікати от кордон, і вони
ті автомобілі проганяють в городок. Там вже в городку у нас є команда, яка їх варить, ремонтує і, відповідно, малює. І такі ще 4 команди є у Львові. А львівська команда – це скільки людей? Загалом основних людей буде, мабуть, 5. Це так. Роман Гапачило, його тато, його Назар сини. Кравчук, основний партнер мій, я би так сказав. Потім головний керівник у нас по ремонту Мар'ян, от Марік в народі, тобто він ремонтує всі 4х4. От, потім це є головний сварщик, тобто який керує всіма іншими зварювальними центрами, дивиться за якість, як вони варять метал, якого типу метал, тобто як це, наприклад, там, яким кутом треба заварити ресори на радіатор, щоб для того, щоб він, наприклад, не почав температуру в ньому підніматися. І таких деталей дуже багато. Та як там приварити, наприклад, таким чином, щоб, наприклад, там плита біля акумулятора могла зніматися, та типу на болти, а не просто на мертво. Тобто він відповідає за якість. Тобто у нас точка є в Зонному воді, в Городку і 2 у Львові. І турелі ми ставимо в Бродах. Турелі це на кулемети і гранатомети. От зараз отримали якби на ДШК, це такі величезні такі штуки. От запит, і там ми варимо турелі, тому що вони йдуть в Броди. От там вони ставляться і повертаються у Львів. А яка роль тата Романа Гапачила в цьому процесі? Практично є от всі ці точки, і, наприклад, у Львові завжди в середньому завжди є 10 автомобілів. Це 10 пікапів завжди є. І вони мають їздити. Вони в одному місці можуть малюватись, в іншому місці можуть ремонтуватись, в третьому місці вони можуть варитись, і їх треба пересувати всі на 10 автомобілів. Якийсь автомобіль треба дізель, вже закінчився, його теж не хоче стати. І відповідно батько логістує ті машини, щоб вони рухалися. Тобто є адміністратор, нас 3 адміністратора, один адміністратор, який керує запитами, яких є вже більше 400, другий адміністратор, який керує автомобілями, які вже в Україні, і третій адміністратор, який керує вже доставку автомобілів з військовими, спілкується. Тобто практично, фінально в нас є 3 адміністратора, які, і батько мій, він, адміністратор каже, машину 53, у нас є якби таблиця, машину 53 забрати з Луганської і перевезти на Грузинську. Грузинської забрати на поварку, завезти в городок. І постійно така адміністрація буває. Дивися, ці всі роботи, вони виконуються на волонтерських засадах поміж основною роботою, чи це вже стало основною роботою для тих людей, які ні, немає ні в кого основна робота, тобто всі практично працюють як волонтери, і це якби основна наша задача. Я не думаю, що ми зможемо перейти на якийсь інший формат, тому що у нас просто не буде мати тої можливості. Ті кошти, які ми отримуємо від людей, які донатять. От, і ми отримуємо їх, ну, конкретно на автомобіль. Та? От, і ми запчастини, тобто всі ці оплачуємо, наприклад, метал, фарбу, там, зремонтувати один автомобіль від 300 до 500 доларів, деталі дістати і так далі. Це все ми оплачуємо, а роботи йдуть безкоштовні. Скільки вам коштів вже вдалося за цей час, майже 3 місяці, зібрати на ці автомобілі, які ви купуєте? Ну, чесно, це вже близько півмільйона доларів. Це 500 тисяч, ну, десь від 450 тисяч доларів, десь орієнтовно. Це завдяки тому, що у вас дуже широке коло IT-спільноти? Ні, не тільки. Ну, тобто люди, багато хто донатить з IT, це правда, тому що в мене якби підписник. Але це основні підписники колеги студію, 280 тисяч людей підписаних в Ютубі. Це багато є людей з-за кордону, от, які просто кидають кошти на один автомобіль. Вони не кидають там тисячу, 2000, там 7 тисяч доларів, 14 тисяч доларів. От, і не кажуть, 2 автомобілі, ми звітуємося їм, фотографії їм. Потім є такий момент, що люди вже приходять з коштами. Вони ж робили фандрейзинг кампанії до цього. Та, і, наприклад, нам потрібен автомобіль. У нас є SLA, Service Level Agreement, тобто, ну, це вже, ми вже менеджери з IT. Відповідно, 12 днів від моменту заходу коштів до моменту відправки автомобіля ми якби тримаємо цей SLA. Це важлива наша якби компанія, що от від моменту, коли ми отримали гроші, ми віддаємо. І коли почалися проблеми з кордоном, ми почали факапити, як то кажуть, ці SLA. Тобто, нас, якби, ми не змогли діставляти на 12 днів. Тобто військові очікують автомобіль. Там родичі, які зібрали, наприклад, там всім селом скинулися і зібрали тих 7 тисяч доларів. От саме за стільки ми один автомобіль доставляємо. От, і ти комунікуєш і пояснюєш, що ти не можеш зараз надіслати, тому що у тебе машини на кордоні стоять. Ну, а зараз вирішилася проблема із тим, коли розмежували кордони і потоки? Частково. Вона частково вирішилася на кілька днів, потім вони знову вернулися, ті автомобілі. От, але в загальному вже не така черга. І ми можемо, тобто практично, якщо коли була велика черга, то ми в тиждень 2 автомобілі протягли. Тобто у нас на кордоні, ми не стоїмо в черзі. Та? Тобто у нас ще всі автомобілі доїжджають до паркінгів. Потім люди з городка приїжджають і провозять їх. Так? Тобто ми не стоїмо ту всю велику чергу. Тобто, от, і в нас на паркінгу стояло там 10-15 автомобілів. І ми там в тиждень могли протягувати 2 автомобілі. Зараз же ми протягуємо там 7-8, то що я бачу.
Все рівно машина вийшла на ту швидкість, яка була до того моменту, коли появилися черги. Тоді вони взагалі там, ми там пробігали цей кордон за півгодини, і автомобілі не стояли на кордоні взагалі, тобто вони в паркінгах, вони зразу заїжджали в Україну. Є зараз якісь окремі побажання від хлопців і дівчат, які на передовій щодо певних авто? Бо ми, наприклад, як телеканал, зараз теж збираємо кошти на автомобіль, який буде призначений для транспортування певного виду вантажу. Угу. Чи у вас є? У нас є чіткий фокус бандеромобіль. Тобто чітко він машина має знищувати. Є запити там перевозити там поранених і так далі. То для цього можливо краще якісь інші там, наприклад, там багато хто беруть там буси, наприклад, так? Ми бусами не займаємося. Багато хто бере 4x4 джипи. У нас їх в 10% запитів. Ми багато ними не займаємося. Просто є автомобіль, є запит, ми беремо, але угу. ми займаємося пікапами. Угу. Пікапи це конкретні там протитанкові, гранатометні, кулеметні підрозділи, які потребують саме такі. От такими запитами ми займаємося. І те, що я бачу, що змінилося спочатку, до цього все ми ще були в обороні. Їм треба було просто там авто. А зараз видно, що є, наприклад, там на харківський напрямок, на південний напрямок просять з турелями. Це означає контрнаступ. Та? Тобто ти не, ну, тобі турель потрібна, коли ти вже йдеш в контрнаступ. От, і практично ми маємо бачимо більше таких запитів. Угу. От, вони зростають. А що відбувається з вами, коли вам надсилають фотографії знищених автомобілів? Ви більше розчаровуєтесь чи тішитесь? І перше питання, чи всі живі? І коли всі живі, ми тішимось. Тоді ми розуміємо, що ми не даром варимо цей. Тому що мало хто займається, всіх беруть як. Купили автомобіль, віддали. Ми ж купуємо автомобіль, робимо йому ремонт, наварюємо йому метал, фарбуємо його, ставимо турель, тільки тоді відправляємо. Угу. Тобто у нас відбувається ну, великий процес. І тому інколи у нас питання в один момент. А чи треба то все? Можливо, треба просто чим швидше давати ті машини, там приїхала вона, замонтували, у, під 2-3 дня, відправили на фронт, і там так швидше ми будемо процесити їх. Але коли ми нам написали, що там півкілограмовий осколок застряг в дверках, і там була людина, і вона вижила, я вважаю, що всі ті, от, що ми робили, кількість днів, кількість команд, можливо, даремно там для якихось автомобілів варили цей метал, він дав свою цінність. І зараз у нас вже нема 4 машини. З тих 144 вже 4 вже не є здатні. От, і ми зробили заміни. Робимо заміни. В одну вже замінили. От, другу плануємо. І там, в принципі, ті дві, які були ще, то потенційно теж плануємо зробити заміни. А ще є якісь особливі ознакування бандеромобілів, крім того, що ви наварюєте окремі деталі? Степан Андрійович, звичайно, фотографію. Тобто він їде, ви знаєте, я сам доставляв один раз на схід машину. Ну, це перформанс. Ти приїжджаєш міста, і люди, от. Махають. Ну, це і культурна якась така, навіть це, поки він доїде. Звичайно, хлопці інколи кажуть, що нам не потрібно. Ми кажемо, окей, тобто ми довеземо, ви можете собі задерти ці наклейки і так далі, тому що ми розуміємо, що різні підрозділи різну функцію. Якщо такі якісь, наприклад, там розвіднувальники, то їм не потрібно. І вони собі спокійно здираються, і нам це є окей. Але цей момент, коли вона доїхала, вона ще робить свою роботу. Пізнавально, що от бандеромобілі такі існують, і Степан Ріюш Просвітницьку. Просвітницьку роботу. У нас один навіть перший запит. Дайте нам на тероборону Одеси. Ми не вже не даємо теробороні, ну тим більше Одеси, яка там на той час, коли тих початок не було таких там дій. Нам потрібен автомобіль для просвітницької роботи населення. Тобто не для нам, а для просвітницької роботи. Ми не надали цього автомобіля. От, але такі запити нас були. А часто доводиться боротися з образами, що ви, наприклад, не можете зараз доставити, або за вашими дуже критеріями? Дуже багато. Ну, уявіть собі, 400 запитів, ми 44 доставили. Так, і щоб ви розуміли, з тих 44 десь половина буде тих, що ми безкоштовно доставили, а половина, де ми взяли вже кошти зібрані. Так? Тобто практично там з 400 ми реалізували 22. Звичайно, є люди, які питання. Для цього у нас є такий, ми створили такий комітет. Так, тобто фактично кожен тиждень виходить 70 запитів. Ми назвали його чомусь пінк. Ми її вибираємо пінк-колір. Тобто це ставиться пінк-колір тим, що круті такі запити. Це от у нас Ніка Остратюк, вона продзвонює кожен запит. Вона продзвонює, вона каже, пише, який голос був у військових, які потреби у військових, який емоційний стан військових, наскільки їм потрібен цей автомобіль. І потім в кінці тижня ми всі дзвонимося і проговорюємо, що цей тиждень поїдуть автомобілі сюди. Угу. Базуючись на такому практично першій потребі, потім функції, цілях, і наскільки він може бути найкраще реалізований. У нас є перформанс-команда, куди нам писали, ми три гелікоптера за тиждень зробили. Другі написали, зробили вже два танки і кілька БТРів. Та, тобто, ну, ти розумієш, що от, наприклад, ці команди, ми будемо ще одне авто давати ту команду, така, яка так працює.
Я єдине, що порекомендую, можна зайти собі на Ютубі, подивіться спецпідрозділ Кракен, вони виставляють відео, як такі автомобілі працюють, скільки вони наших два в Кракені. Я ж знаю. Бандери мобіля Кракені. Вони дуже ефективні, це дуже круті. Ну, та, ті теж. Трошки до IT. Як зараз компанія працює? Загалом добре. Тобто я можу сказати, що IT доволі, як бізнес пострадав, небагато. У нас мається на увазі, звичайно, це була евакуація людей, якими займалися перші 2-3 тижні. Це були ті речі, які треба було зробити, реалізувати людей з Харкова, Сум, з Чернігова. Я думаю, що оцінку там можна ми отримали добре, та? Тобто десь, звичайно, ми когось не могли зробити, там одиничних кейси, десь автобуси поїхали, когось не дочекалися. Всі такі моменти, звичайно, що вони є, і потім люди все-таки там евакуйовувалися. От зараз бізнес є. Основні клієнти, які типу європейські чи американські, не пішли на зустріч, кажуть, так, ми далі будемо вести бізнес в Україні. Українські якісь певні клієнти, вони призупинили якусь співпрацю, тому що вони не бачать цей. От нові клієнти 50-50 з острахом. Ну, маємо першого клієнта, який їде в бізнес-тріп у Львів. Перше. І каже, я машиною приїду. От. І клієнт до нас, який новий, до речі, який до нас ми тільки підписали, їде у Львів в бізнес-тріп. Тобто у нас тепер з'явився офіс-тур, коли робиш, ти кажеш, офіс, зараз приїде бомбосховище з Wi-Fi. Прошу, головне, щоб він на новому автомобілі, який розмитнення не підлягав, не їхав. Так, так. Він побачить черги, то трошки його здивуюся. Значить, треба буде стояти, треба буде нам порадити. Загалом, я можу сказати, що реанімується бізнес. Тобто перше був такий якийсь певний флет, та, тобто там, стоп. Звичайно, що ми чітко розуміємо, що вже десь 60% клієнтів нових, вони кажуть, окей, що є за межами України. Там, Польща, наприклад, у нас є офіс, у нас є зараз, відкриваємо офіс в Лісабоні, в Португалії, в Іспанії, в Хорватії, в Болгарії, от, в Колумбії, Індії. Оце ми зараз всі офіси паралельно відкриваємо. От я от недавно таки наняв head of наше Індія в Пуне офіс. Тобто я відповідальний за відкриття цієї локації. Mm-hmm. От тому можна сказати, що і IT працює. От запити є, бізнес в Україні буде. З якою інтенсивністю, я думаю, що, мабуть, він буде менш інтенсивно, ніж було до війни, звичайно. Mm-hmm. Нас дуже спереживалось, тому що раніше говорили, що один IT-спеціаліст створює 3-4 робочі місця. Mm-hmm. Ось, і коли сказали, що IT-спеціалісти виїжджають, у вас багато виїхали за кордон? Чи якщо виїхали, чи повертаються? Повертається. І виїхало, ну, тобто маємо розуміти, що які, хто не повертається, так? Тобто, коли нема куди повертатися. Наприклад, Харків – це був другий хаб після Києва, 40 тисяч інженерів. Людям інколи просто нема куди повертатися, нема квартир чи тих будинків, в них інвестували. І далі, коли не розглядають далі інвестувати, коли ти далі готовий знов збирати ті кошти там роками, інвестувати на рухомість і так далі, вони, мабуть, розглядаються такі за кордон, тому що розуміють, що це небезпечно там в Україні. Так? Хто, звичайно, повертається і буде робити це в Україні по патріотичних якихось цих. Потенційно розуміємо, що 30% ринку потенційно залишить. Це десь орієнтовно, якщо наш ринок був 220 тисяч, десь так, то це, ну, 60 тисяч інженерів потенційно може залишити. Угу. Військові є у вас в компанії, ті, що пішли воювати? Звичайно. Ви окремо їх якось підтримуєте? І наскільки це звичайно багато людей? Я не знаю, наскільки можу говорити відверто, угу, скільки це відсотків. Це є десятки. Десятки людей, які мобілізовані. От, або пішли добровольцями. Компанія їх підтримує таким чином, що ми надаємо одразу бонус на мілітарі, щоб вони могли закупитися в межах 2000 доларів. От, коли вони знаходяться на навчання, їм оплачується 500 доларів в місяць, коли вони йдуть напередок, так, то вони ж отримують повну зарплату. Mm-hmm. Я, наскільки я пам'ятаю, один з ваших працівників отримав звання якесь від Зеленського, так? Так, тобто один з наших інженерів отримав почесне звання за заслуги, що ж, третього ступеня, ну, я треба глянути точно, звуть його Максим. Неодноразово, здається, двічі вже вашу компанію визнавали одного з кращих роботодавців України і по якості ставлення до працівників. Мені от дуже цікаво, що ж ви такого робите і наскільки зараз змінилися ваші відносини з працівниками? Я не можу сказати, що вони змінилися. Ось момент, це культура компанії, яка культивується безпосередньо власниками, найде від власників. Основна цінність компанії – це людяність, та, яку треба впроваджувати в роботі з талантами, в роботі з клієнтами, ну, типу, безпосередньо, тобто основна цінність – це є людяність. От, і ми цю цінність стараємося культивувати в кожен процес, та, наприклад, коли приймаємо рішення, там, будь-яке рішення. От, які ми приймаємо там, чи перелокації, чи по як ми там допомагаємо армії. Там, то Інтеліс також 30 автомобілів купив. Так? Тобто там
Я там цілим модеромобілем 46, це якісь 44. От, а Інтелі вже 30 автомобілів купив, зараз він доставляє також. І це доставляється працівникам або родичам працівників. Ось, в тому числі також десь близько 150 тисяч доларів інвестували сама компанія і десь так само зібрали працівники. Mm-hmm. Десь орієнтовно 300 тисяч доларів вже було інвестовано компанією на ЗСУ. Mm-hmm. Це і бронежилети, і просто повернись живим інвестиції, і зараз є автомобілі, 30 автомобілів, пікапів, які фінансують. Це з партнерства, до речі, з компанією Wiener Automotive. Wiener Automotive – компанія, яка займалася завжди машинами. Вони якби повністю закривають цей процес. Практично то, як я зробив компанію Банеромобіль. От, а тому що ну, я не міг брати такі великі замовлення на 30 автомобілів, і мені на той час було страшно. Вже зараз, якби до мене прийшли, я б сказав, окей, проблем, 30 за 2 тижні зробимо. У нас люблять завжди говорити про Сімсонів, що вони вгадують майбутнє, тому що вони завжди відіграють в своїх гумористичних частинках якісь альтернативну історію. Це ж саме робить наші безращі, коли ви пропонуєте інші варіанти. Так, ви так від IT дуже перейшли назад наші безращі. Є щось з того, що ви показували, що вже почало збуватися? Я думаю, що дуже багато є, і нам пишуть дуже багато, що ми дуже схожі на Сімпсонів. Я думаю, що різниця є тільки в тому, що ну, там, для нашого колективу війна почалася в 14-му році, для багатьох українців не почалася цього року. І коли ти думаєш про війну з позиції 14-го року, хейту росіян і взагалі розуміння, хто вони такі, ми просто знімали те, що ми думали, от, і фінально, що виходить, виходить те, що воно все відбувається зараз. Mm-hmm. Та, тому, якби ми, наприклад, так не ставились до цього, що війна почалася в 14-му році, то, мабуть, ми б і не вгадували. З тими всіма скетчами ми вгадали доволі багато. Там навіть про у нас є про лайнер Москву, який згорить. Тобто, багато ми... Просто ти, коли ту тему всю розкручуєш, та? От зараз вже, я думаю, має бути якийсь новий виток в наших безрадчих скетчах. Я би хотів якийсь більше про майбутнє, де ми є супердержавою об'єднаною. Це, я думаю, основну цінність, яку треба втримати в скетчах, щоб вони знову були цікавими. Тому що просто хейтити росіян вже якби не цікаво, і я про них не хочу. Ну, вони вже самі себе захейтили, просто так, немає. Так, я думаю, це може бути будь-хто. Не треба бути там гумористом і знімати скетчі. Оце може бути хто, будь-хто в Фейсбуці. Просто це зробити так, смішно і класно. А зробити якийсь новий крок вперед про майбутнє країни, де є всі об'єднані як один механізм. Найсильніша країна світу, та? Найпотужніша, яка має найкращу економіку, мову, культуру, оці цінності, я би таки далі писав такий сценарій. То коли ви повертаєтеся до написання сценаріїв і зйомок скетч? Коли ми повертаємося? Перше, треба зрозуміти, що ми не розірвемося. Тобто або Бандеромобіль, або наші безращі. Ми робили опитування у нас в Ютубі. 80% сказали далі робити Бандеромобіль, 20% сказали робити скетчі. Тому зараз ми на такому етапі розуміння, що війна це надовго, і людям потрібен буде гумор, і нам потрібно треба буде його робити. Зараз є один з центральних телеканалів, який до нас прийшов і каже, давайте робити наші безращі. От, тому ми спокійно гроші далі від людей можемо брати, з них робити Бандеромобілі, брати гроші від телеканалу і робити наші безращі. То щоб не мішати ті речі. Це я так собі думаю. Та? От. І якщо ми зараз вдаримо по руках, підпишемо цей договір, то наші безращі будемо робити. Знімати у Львові, це буде сезон, тому що це буде телевізійний, тобто ми вже будемо знімати якийсь павільйон, збудуємо якісь локації. От, виберемо 4-5 якихось певних ліній, тобто це ми не зможемо так. Тобто виберемо якісь 4-5 ліній, які ми хочемо показувати, і будемо їх постійно транслювати. Ну дивися, у тебе для гумору є ще одне джерело, з якого ти черпаєшся, це твої діти, я стежу за Фейсбук-сторінкою. Mm-hmm. Тебе з останніх розмов з дітьми і останніх жартів, які ти спродукував, що найбільше вразило? Ну перше, я думаю, що я їх не бачив 2 місяці, і вони тільки повернулися, і вони якраз сходять в список тих, що повертаються. Те, що ти говорила саме початку. Зараз момент того, що я так зараз не продукую жарти, я просто насолоджуюся часом, який ми проводимо разом, і зараз я з вами, а не з ними. Тому ми натяк зрозуміли, відпускаємо. Роман Гапачило, гуморист. А до речі, Бандеромобіль, компанія вона заснована як офіційно? Я собі бренд? Зробив LinkedIn вчора, я зробив собі, що я CEO, Chief Executive Officer в Бандеромобілі, бо мені треба було в Америку надіслати Ukrainian Congress Committee. Вони прислали 21 тисячу доларів
якось я мав підв'язати себе, то я собі на LinkedIn і на створення. Практично є мій бренд, я перед людьми відповідаю за ті кошти, так, які ми беремо і звітуємося по всіх автомобілях. Uh-huh. От, і фінанси, практично, є дві карточки, там, по Monobank, Redbank і там Swift, через які ми якби звітуємося перед людьми. От, і фондів якихось там я не створював, мені здається, що це навпаки більше питання. Uh-huh. Що там фонд, що він робить, а тут є конкретна фізична особа, через яку кошти ходять, можна спокійно там отримати, перевірити і зрозуміти, типу, який потік є, і тому фондів ми не створювали, але зареєстрував в LinkedIn, щоб собі поставити, щоб перед цим комітетом в Америці відзвітуватися, що я не взяв гроші, написав листа «I'm your Roman from Ukraine», дав LinkedIn свій профайл, CEO of Pandera Car, commit that I got that money from you. Ну, хотіла представити віце-президентом компанії Intellias, але просто представлю Роман Гапачило. До речі, для бандеромобілів, якщо хочете допомогти, то можна знайти або так на Facebook-сторінці, або... Bandera.com. Ну, все серйозно. Bandera.com.ua. Там є сайт, там є всі наші реквізити, як можна нам допомогти, або там також можна, якщо вам, що знайомим, колегам треба авто, ви гарно можете написати запит от на нашому сайті, і наш комітет його розгляне, і якщо ви чітко підпадаєте при критерії нашої цієї компанії, ми надішлемо безкоштовно автомобіль. Committee of Company Bandera Mobile. Yes, sure. Дякуємо тобі за розмову, хай вам щастить, слава Україні. Героям слава.